Порядку денного. Перше питання про епідемічну ситуацію на території району, пов'язану з поширенням коронавірусу. Нас сьогодні в доповідачах Жеревчук, Емельянчук і Сем'янів. Прошу, Жеревчук, доповідайте ситуацію. На сьогодні на рано ми маємо госпіталізованих 37 осіб з підозрою на COVID-19. Всі обстежені, направлені до лабораторії для діагностики, всі маски. З отриманих 12 результатів, які ми маємо на сьогодні на рано, є 7 у нас позитивних. Так. Маємо добру новину. В суботи, 28.03, почали робити дослідження вже не в Києві, а в нас в обласній інфекційній клінічній лікарні. І сьогоднішнього дня вже проводити дослідження будуть на ПЛР в обласному лабораторному центрі. Це нам дає змогу того, що ми результат досліджень будемо мати набагато скоріше, не за 5 днів, а на другу сутку. Є така у нас ситуація. На всі вогнища повинні виїхати і провести дезінфекцію. Але підозрюваних кожен день більше. І ми чисто фізично, вчасно кожен день, ті, що термінові ми отримали, ми не можемо бути на всіх вогнищах. Виходить так, що йде з запізненням. Ми на кожен виїзд ми мусимо бути. Якщо будемо мати, наприклад, дослідження ми вже на другий день, то ми можемо диференціювати, де є підтвердження результат, де нема підтвердженого. Тоді буде можливо менше цих підозрюваних чи підтверджених результатів і буде трошки легше працювати. На даний час маємо проблему, у нас один транспорт, один пульверизатор, маємо проблему, у нас багаторазовий одяг, але якщо ми його використовуємо, ми його замочуємо, дезінфікуємо і просушуємо, якщо за суботу, неділю він висох, на сьогодні ми маємо 10 комплектів, на завтра ми їх мати не будемо. Сьогодні більше 10, якщо виїзд іде, наприклад, по місту 10 вогнищ, що ми ще можемо охопити за сутку. Якщо йде далі, наприклад, Делятин, десь біля Ослави, то вже ми 10 не охопимо чисто фізично, буде до 5 вогнищ. І одяг, спецодягу стало бракувати. Три помічника, які задіяні у цій роботі, але є один транспорт. Якщо щось вимагати працівників підлеглих, то треба, щоб вони то виконали. Ну і треба їх щось діти. Ми розуміємо, що така кількість ваших працівників не може забезпечити належне виконання. Станом на сьогодні, з ваших слів, у нас є 7 підтверджених випадків. Так, так. Відповідно, ви маєте в кожному селі, звідки була ця людина, прийти з дезінфекцією, так? Щоб люди розуміли, що це не їм приходить хтось, а приходить так. Лабцентр, так? Так. Скажіть, будь ласка, у мене є пропозиція і протокольно звернутися до вашого керівництва щодо збільшення штату лабцентру. Тому що, наскільки мені відомо і ми знаємо це, ви так само, ваша юрисдикція поширюється і на Яремчанський район, так? Так, так, Яремчук, в тому числі. Це по першому питанню, тобто підготувати листа від штабу щодо збільшення і забезпечення для виконання тих завдань, які ставляться перед лабцентром. Це перше. Друге, щодо автомобіля. Іван Григорович, які у вас є автомобілі в наявності? Один і сам за рулем. Прошу? Один і сам за рулем. Один і сам за рулем. Чи можемо ми залучити ваш транспорт на допомогу лабцентру? Якщо вона поїде у вогнище, значить я тоді вже практично без засобів і машина. Рахуйте, що я просто випав з своєї діяльності. Ну, я випав... Мені не шкода машини і поїхати. Я ще раз кажу, що в будь-якій там на обстеження. Жигулі у вас? Так, так. Міля Радіонівна. Дрібна, ви маєте одну машину чи скільки ви маєте транспорт? Ну я маю УАЗ, який не їде 2 роки, ну почистити таку, яка на ходу. Один шофер, одна машина. Один шофер, так, так. Один водій, одна машина. Якщо я можу ще, наприклад, в мене є хімлабораторія, ще когось залучити з людей, я не маю що їх діти, я не маю куди їх посадити. Ну, хтось мусить їхати зараз, якась машина має бути. Якщо з людьми я ще може, когось можу залучити, але мені треба спецодяг, мені треба транспорт.
тоді я розширю залучення людей. Ви питали мільйон за транспорт? Розумієте? Ну, в залежності, як буде розвиватися подія. Під зав'язку. Під знаком питання те, що ми з вами проговорювали раніше. Це чисто фізично не. Так, Оксана Петрівна. Так. Ви ще піднімаєте те питання. Ви маєте один окрісович. Я знаю, так, що один у нас уже садовий. І він дезінфектор. Він роз'їдає, він у вас завтра буквально вмре. Це вже треба зжечити. 10 окрісовичів, потім проплатити ці, тому що підприємці на це підуть. 500 гривень. Чи 600 це не ті гроші, але я вам даю гарантію, що вашу преску, що завтра ще виїдете на 5 вогнищ, і він у мене. Ми сьогодні вже виїхали на 10, плануємо. Ну так, і ви ж завтра ще не плануємо на завтра. Це треба вирішити. Це дуже далеко. Оскільки вони їдуть? Я так розумію, що є троє чоловік крім вас. Дивіться, є один. Ні. У нас є більше штату, але є троє, які задіяні для роботи в вогнищі. Їде шофер, їде один. Три вогнища обстежують, вертаються, бо вони міняють спецодяг і мусять взяти дезінфектант. 10 вогнищ ми можемо стежити. Водій їде у всі вогнища, по порядку зранку до вечора. А працівники міняються, так. Працівники міняються. Ну, то для чого їм шати транспорт? Якщо буде другий транспорт, я посажу... Окремо дві групи зроблю. Я дві групи зроблю, розумієте? Я зроблю три групи. Якщо буде якась машина, зроблю три групи. На даний час мені... Оксана Петрівна. Що? Тобто працівники, яких ви можете залучити, є? Три. Є. Працівники я можу більше залучити. Мені треба спецодяг і транспорт. Тоді я залучаю в різні керунки, виїжджає 10 груп. Але з чим? Ну, знову ж таки. Ну, що? Це не має бути проблема тільки наша. Якщо ви обслуговуєте Яремчанщину, ну, що вам кажуть, Яремчанська міська рада, щось вам на це відповідає? Вони так само виділи кошти і купіть, а нема де купити. Питань нема. То всі... Ми поки що справляємося з тим, що маємо і зранку до вечора. Ну, на сьогоднішній день, я так розумію, якщо є 37 під підозрою, то до скількох ви маєте поїхати? До цих всіх, хто під підозрою, маєте поїхати? Так. До 37? Так. Крім якщо... того, тих, хто з ними був в контакті, ні, чи ні? Ні, тільки у вогнищі. 37, грубо кажучи, якщо... Грубо кажучи, так. Це вам на тиждень роботи. Але воно додається. Та я розумію. Розумію. Так, але одним опрескувачем ми приїдете і будьмо все здорові. Ще одне, якщо людина проживає сама, є такі, що одинокі, ну там вже, людина, там закрито, там ти не попадеш, то відпадає пару вогнищ. Є такі, що ми їдемо, стукаємо, нам не відкривають. Є такі, що ви самі знаєте, що обдзвонюють всі, хто до них прийшов, чи можна їх пустити. Є всякі, ви це в курсі. Є всякі ситуації, бо це є люди, з людьми працювати трошки важко, але є доста контактні, доста свідомі жителі. Є всяко. Ярослав Володимирович, в мене пропозиція буде така. То, що по листу ви готуєте, щоб ми направили. По транспорту, ну, зберемося тоді, зберемо нараду так тіснішому колі, щоб ми зараз тут не собі. Якби ще одну машину, ми би тоді охопили, ну, більше. Ну, ми поговоримо, які і може ми подовжуємо. Так. То тоді будемо думати, як реалізувати вам два екіпажі, а не один. Так, щоб ми дві, і то буде швидше, і ми постараємося зробити. Значить, по лікарні ви бачили, що Міністерством охорони здоров'я Надвірянська центральна районна лікарня знову таки підтверджено як центр госпітальної допомоги по наданні по боротьбі з інфекцією. Ми розгорнули інфекційний госпіталь на базі Надвірянської ЦРЛ. Це є неврологічне відділення, терапевтичне відділення і кардіологічне відділення. На даний момент знаходиться 177 пацієнтів в лікарні. 119 з них з захворюваннями верхніх дихальних шляхів, і з них 37 з підозрою на ковід. З них, вони казали, санстанція, скільки, 7 позитивних, всі остальні 25 ще в роботі, і 12, ну, і 4 негативних. Почали тестування тими тест-смужками, які прийшли. Зараз першочергово дообстежуємо всіх контактних медичних працівників, які були, мали відношення до тих людей, які... Експрес-тести. Експрес-тести, так. І
лабораторний центр з тим, що відкрили Франківську, думаю, цей процес почнеться швидше. Їхня... А скільки час було? Коли на Київ відправляли, то було 5 днів. До 2. А скільки тепер буде? Сутка, 2, залежить, коли відправлять. Доба. Ну, в залежності, коли доправлять результат, значить, що зранку, а що ввечері. Якщо вони кажуть, що їхня спроможність 100 аналізів, ну, і відповідно, я думаю, якщо це війде в колію, що це буде набагато швидше. І тоді може вже йти вогнища будуть трошки. Також 28 числа вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я за номером 722 про організацію надання медичної допомоги хворим на коронавірусну хворобу COVID-19, де більш-менш прописано, що робити, що робить первинка, що робить лікарня, що робить будь-хто, як брати маски, куди їхати, куди відправляти, то вже якийсь документ, яким користуємось, і цей документ, наказ, який був попередньо відмінений, і цей появився на його місце. Є. Є кардинальні, тільки доопрацьовуємо цей наказ. Зараз не хочу оголошувати, які зміни відбуваються, але, наприклад, я відсилав і в групу, і всі зміни, які люди, проаналізувавши, зробили. Хворий самовільно в лікувальний заклад звертатися не може. Крапка. Він контактує з сімейним лікарем, дзвонюється і каже, так-то, так-то, рекомендації дає сімейний лікар. Якщо питання, що в тебе задишка, в тебе гарячка, в тебе все, для цього є служба екстреної медичної допомоги. Викликаєте швидку і вона тільки доставляє до лікарні. А самому ходити, просто-напросто це розносити інфекцію, якщо ми в магазинах боремось по 10 чоловік в зал за гречкою, ви уявляєте, кількість бажаючих прийти в лікарню, бо він хоче рентген зробити. Чи хтось йому порадив рентген зробити. Цей процес пресікається вже, а в подальшому буде ще жорстокіші умови перебування в лікарні. Тепер кількість хворих, які зараз знаходяться, вони будуть кількісно зараз зменшиться, тому що ця вся кількість людей, які знаходились на стаціонарному лікуванні, вже згідно нового наказу, легкі форми навіть тої самої пневмонії, будуть, які не потребують круглодобового спостереження, будуть знаходитись на амбулаторному лікуванні. Відповідно, щоб розгрузити самі стаціонарні відділення, є ряд людей, які, як виявилося, працюючи, будучи на карантині, знаходяться на лікарняному листку. І він не піде додому, бо йому лікарняний листок. Ну, це ці погодження між нами і сімейним лікарем, я думаю, технічно за сьогодні ми опрацюємо і на друге засідання доповімо, яка ситуація з тим. По засобах індивідуального захисту. Ми працюємо знову в режимі сьогодні на завтра. Ви бачите, що кошти на рахунку є, а реалізувати, закупити якісь матеріали просто нема технічної можливості, бо їх нема в наявності. Черги, договори, все, що можна, ми доносимо волонтерам, дякую, які шиють костюми, маски, дезсередники, все це приносять, і за рахунок цього в загальному ми закриваємо чергування. З збільшенням кількості хворих нам буде це робити знов-таки все важче і важче. Є ряд людей, які вимагають в кожній палаті там дезінфікант і, ну, в кожного є свої вимоги. Ми працюємо, як на фронті, з тим, що є, і роздаємо це все, ми його не тримаємо на завтра, післязавтра. Ми сьогоднішній день закриваємо повністю. Сьогодні люди вийшли на роботу, повністю видали маски, ну, халати, ну, все, що було, ми все видали. А завтра, знов-таки, до кінця дня назбираємо це все і знов видаємо. Додатково проінформую, що в нас працює комунальна аптека 100, яка щоденно моніторить. Сьогодні ми проводили таку внутрішню нараду, в тому числі з Сергієм Васильовичем. Їй було доручено, зокрема, зосередитись на засобах захисту. Ну, нам добре відомо, що на ринку станом на сьогодні є проблеми з не так не з грошима проблема, а проблема з тим, щоб купити щось. І знову ж таки ми мусимо так само моніторити, по яких цінах, тому що сьогодні ми купимо за одною ціною, а завтра ціна інша, а післязавтра нас за це будуть питати. Тому так само ця робота проводиться.
На сайті і на сторінці, яка є в нас, буде створена штаб з ліквідації, буде так само оприлюднено інформація про всі закупівлі, які були здійснені за кошти резервного фонду, буде розміщено, тобто це так само буде зроблено. Дякую, Сергію Васильовичу. Я хотів би, щоб з вашого дозволу, я взяв оцей наказ, і тут є додаток номер 6, раціональне використання засобів індивідуального захисту при захворюванні на COVID-19. Тут написано профілактичні, але от другий розділ починає його ЗІС в умовах глобального дефіциту. Тобто наказ Міністерства охорони здоров'я так само говорить, що його дійсно є дефіцит і не тільки в нас. Хочу ще інформативно побачити, я в групу закидував, ви бачили, як в Прудніку збирають на лікарню в країні Європейського Союзу, збирають кошти так само зо всіх населених пунктів, які біля Прудніка. І от зараз я вам просто наведу приклад, скільки там зібрали, наприклад, зараз. Мільйон шістсот злотих, коротше, в Прудніку зібрали. Це країна Європейського Союзу, де лікарні були забезпечені до того більш-менш, і яку вони надають допомогу для того, щоб ці люди надавали допомогу ж їхнім жителям. Сто 136 тисяч. Збирають кошти, тому що це є неоцінена робота, це так само фронт, це так само війна. І ми працюємо над цим щоденно, щоб щоденно забезпечувати. Тому що один раз закупили, здається, на велику суму захисні засоби, але це є розхідники, які щоденно використовуються і щоденно потрібно лікарні. Дякую, Сергій Васильович. Я ще хотів наголосити про... Не забезпечивши засоби індивідуального захисту, медичний персонал просто має велику проблему, він так само має вдома сім'ї, він так само фізично виснажується, емоційно виснажується, і ви бачите тенденцію по Україні, і вона не минає і на Двірнянщину. Є ряд з лікарями, я не говорю, а з молодшим середнім медичним персоналом, так, люди розраховуються з роботи, люди не хочуть за 4200 ходити на роботу, не маючи елементарних засобів індивідуального захисту. Така ситуація з тенденцією, я думаю, буде продовжуватись далі, поки кардинально держава не змінить відношення до самої медичної галузі. Дякую. Можу уточнити. Для забезпечення мешканців повіту Прудницького саможонд воєводства переказав. Тобто уряд обласний переказав 1,6 млн злотих. Тобто це не одні люди збирали. Ні, ну так. Якщо немає по цьому питанню, давайте перейдемо до наступного. Про контроль за суб'єктом господарювання ми вже розглянули. Я би хотів перейти до питання про надання допомоги особам з інвалідністю, особам похилого віку та іншим малозахищеним верствам населення щодо отримання пенсій, доставки продуктів харчування та предметів першої необхідності. Доповідає Юрчило і Огерб. Не двоє по черзі. Скажіть кожен межі своєї компетенції, будь ласка, що... Це стосується соціального захисту і виплату пенсій, соціальних допомог інвалідам, пенсіонерам і малозабезпеченим. Станом на сьогодні проведено 100% виплату соціальних допомог за березень місяць. Також сьогодні вже готові відомості контрольні на виплату за квітень місяць. Думаємо, що до кінця тижня будемо проводити виплату соціальних виплат, субсидій, пільг за квітень місяць. Працюємо в робочому режимі. Дякую, Іван Миколаївич. Скажіть, будь ласка, нами була запроваджена ініціатива про гарячу лінію і про те, що люди, які не можуть самі вийти в магазин, щоб звертались до вас і силами працівників соціального захисту, вашими працівниками. Ми допомогли купляти продукти, допомогли їм доставляти. Скільки до вас звернулося таких людей за цей час?
де розміщена чи розміщена інформація на сайті про гарячу лінію, куди можна перезвонити, до кого з цього приводу, і взагалі яка зроблена робота. На сьогоднішній день працівниками Надвірнянського територіального центру надаються соціальні послуги, і в тому числі і забезпечені продуктами харчування ліками 206 громадян району. З них по місті Надвірно 58 громадян, остальні в селах району. З цих 206 є 46 громадян, які мають 80 і більше років, і 33 – це є інваліди першої, другої групи, а також діти, інваліди з дитинства. Номер телефонної гарячої лінії був в попередньому випуску газети «Народна воля» на першій сторінці, є на сайті райдержадміністрації цей номер телефону гарячої лінії. Щодо звернень, скажу вам так, зверталося, в принципі, до нас звернулася одна людина. Це були люди зі Львова, які не можуть добратися до мами, яка проживає на сторіччі Нафтовиків, прізвище Базилевич. Ми вже з нею працюємо другу неділю. Людина практично не ходяча, через відро на другий поверх подаємо продукти харчування. Я сам особисто їжджу і сам особисто ту ведерку накладаю і шнурком витягуємо. Було ще одне звернення в міську раду, зверталися, мені зателефонували, я дав людині роз'яснення про те, що кому людина інтересувалася, чи є десь якась така організація, яка би завозила додому продукти. Я її розпілкував, що я не маю інформації, чи магазини возять, чи не возять, бо в залежності від того, на яку суму вони купують. І дав їй роз'яснення тій людині, що кому ми можемо надати допомогу. Тобто ми в першу чергу, якщо людина дзвонить і людина не виходить за межі квартири, хвора або є особа з інвалідністю, питань немає, ми тут допоможемо 100%. Є такі люди молоді, які просто лінуються, мабуть, або може, кажу, що є ризик захворіти, ну ризик є і в нас захворіти. І ми даємо роз'яснення, кому ми можемо допомогти. Ні одної ще людини не було такої, що позвонила і ми не допомогли. І до коронавірусу, і буде так, поки я буду, і після коронавірусу. Проблеми в мене є великі в тому плані, що мої соціальні робітники не забезпечені абсолютно нічим. По кошторису в мене не було ні копієчки. Зараз на сьогоднішній день люди самі скупили. Я купив теж, по Надвірні роздав людям, Гаврилюк сама дала нам рукавиці. Купив антисептик, але я не маю навіть можливості рукавиці передати соцробітникам на села. Там вони рятуються самі, бо немає сполучень. У мене прохання. Як ви будете складати ті списки на автоперевезення, обов'язково. У мене включіть моїх працівників, тому що в селах магазини працюють до обіду. Буває, що і там 2-3 крамниці, і не мають можливості навіть приїхати з села, аби щось купити тут, особливо ліки. Бо десь є аптечні кіоски, десь немає. А люди самі, ви розумієте, ті, що у нас на автогоні, це люди вже хворі, старі, а старі люди, то постійні ліки, це для них, це, як кажу, друга їда. Прохання також, якщо медицина десь забезпечена не всім, то в мене, як ще раз повторюсь, немає практично нічого. Якщо є десь можливість нам допомогти, масло. Ще перепрошую, скажіть, які, скільки ви принесли договорів на закупівлю, то, що вам було доручено? Які договори я можу взяти? Ну, скажіть, будь ласка, ви знаєте, що відповідно до чинного законодавства, керівник підприємства, установи, організації повинен забезпечити своїх працівників засобами захисту. Ви що принесли, щоб ми закупили для вас? Я до вас звертався, Ярослав Володимирович. Ну, ви до мене звернулися і вам було доручено підготувати лист. Ви щось зробили з того? Ну де готовий? У вас, ну на що він буде у вас стояти? То хай стоїть, то такі засоби будуть. Я написав листа ще, крім того, я хочу доповнити, якщо дозволити. Нам прийшов лист з Міністерства соціальної політики, прийшов лист на облдержадміністрацію, з облдержадміністрації прийшло нам. Пане Михайлович, бюрократія. Що до кого? До такого? Це не бюрократія. Де є, приносите і ми оплачуємо, купуємо для ваших... Немає! Ярослав Володимирович, у суботу позвонив мені вам, що привезли маски. Вибачте мені, поки я з підзамчі прибіг сюди, вона розпродала. Я полишав номера телефоном, кажу, лишіть мені пару масок. Вірите, чесно вам кажу. 58-50 коштувало в БАМі. Я біг, летів. Це була маска, це не респіратор. У БУК, у подорожнику 62-50 було 2 чи 3 маски. Я просто говорю, що не маю масок, поможіть нам.
гроші. Я казав, щоб відклали, але мені ще треба обзвонити людей, чи вони візьмуть за свої гроші такі маски, чи не візьмуть. Якщо все буде добре, сота аптека буде мати маски. Не безкоштовно, як на мене, дорогі, але ми дали доручення на свій страх і ризик по 15 гривень закупівельна вартість. Але що робити? Ну, тисячу вона буде мати. Ну, буде їхня відпускна ціна 16,50. Ну, хтось зможе закупити. Ми так само зможемо закупити за рахунок резервного фонду для вас, але візьміть угоду, де тим, хто буде оплачувати, буде адміністрація, їхній резервний фонд. Не ви будете оплачувати. Так і кажіть в угоді, що оплату буде здійснювати адміністрація, а вам це буде передано, так як ми працюємо по лікарні і по всіх інших структурах, які беруть участь. Я сьогодні зараз після цієї наради піду комунальну. Це тиждень назад мав зробити. Добре, той лист за, ви маєте на увазі за, за доплату, за премії? Так. За премії той лист ми отримали, буде розглядатися на бюджетній комісії, я не готовий вам сказати сьогодні, як депутатський корпус вирішить. Ми так само і по медицині можемо приймати таке рішення по всіх. Управління соцзахисту посміхаються, вони так само працюють в таких умовах. Сьогодні соціальний робітник мій отримає там, де є статус гірського населеного пункту, 3700 на руки. Там, де немає, 3400. З розумінням поставитись до того, як я можу... На сьогоднішній день, Роман Михайлович, інформую вас, ви знаєте прекрасно, прийнятий бюджет. Ми не передбачали коронавірус, ми приймали бюджет, не передбачали таких витрат, які ми сьогодні несемо районним бюджетом. Я думаю, що в скорому часі знову буде засідати позачергова сесія районної ради. Ми будемо переглядати наші програми, будемо переглядати програму соцекономрозвитку, ми будемо переглядати ті всі витрати, які ми планували з районного бюджету, і спрямовувати їх на різні сфери, в тому числі і соціальну, медичну, на правоохоронні наші органи, для того, щоб ми ситуацію по коронавірусу могли втримати в тих рамках, принаймні, в яких вона є зараз, і оцю епідемію пережити. Тому все по кроку. Я сам абсолютно жодного рішення прийняти не можу, у мене так само в числі депутатського корпусу один голос. Але дотепер було розуміння і між адміністрацією, депутатами, і депутатський корпус з розумінням ставився, і я думаю, що поставиться і зараз. Даємо по процедурі на бюджетну комісію, тоді пропозиції адміністрації, бюджетної комісії, президія, і буде виносити на сесію. Дякую. Дякую, Дмитрович. Наступне питання про організацію роботи мобільних груп «Сидорок». Будь ласка, прошу доповісти, скільки виїздів планується, скільки зроблено до кінця цього тижня, так щоб ми теж цю інформацію дали в загальний доступ і щоб люди розуміли. Можливо, якийсь графік напрацюйте, щоб ми поставили на сайті, щоб це не виглядало якимось каральним чи не каральним, але щоб дотримувались люди. Скажіть, на цьому тижні планується у нас робота? Особливо планується, ми щоденно працюємо. Скільки було виїздів, скільки було? Ми не ведемо такий облік, статистику виїздів. От нас, наприклад, вчора навіть звертаються люди, ну, можна сказати, вже є за добу 10 повідомлень про те, що не дотримуються карантину жителів села. Одночасно наряд виїжджає, спілкується з заявником, робить профілактику з тим, на кого є скарга, якщо прибув за кордон, там не вдіває маски. Плюс ми приїжджаємося по закладах, торговельних закладах. Крім того, по надвір'ю у нас щоденно є працівники, виставляються 6-ї ранку щодо недопущення стихійної торгівлі. Це щоденно виставляються люди, обходять місто, територію міста надвірну. Ну і крім того, я ще націлений особовий склад дільничних інспекторів поліції, які по роботі поточні, тут теж на посадних пунктах. Відпрацьовували на вихідних, в суботу працювали ланчем. Я б хотів, щоб на наступні рази, тобто ваш звіт з цього приводу виглядав так, як по цифрах, ми дивилися по цифрах, як виглядав ваш обласний керівник, тобто кількість виїздів, кількість складених протоколів, протокол один складений. Статті, по другому статті, кількість проведених роз'яснювальних робіт, які було здійснено з підприємцями, кількість попередження, і тобто це
Я розумію, що це щоденна рутинна ваша робота, яку ви можете робити, але потрібно, щоб люди те саме бачили. Я зрозумів. Дякую. Тепер перейдемо до болючих питань. Перше, це давайте про роботу мобільних медичних бригад з проведення заборів зразків біологічних матеріалів від пацієнтів з підозрою на коронавірусну хворобу. Відповідно до доручення уряду, відповідно до доручення штабу, були утворені в кожному районі не менше одної медичної бригади, тобто ті котрі будуть виїжджати. У нас так само вона утворена з боєм, не боєм. Це вже інша історія. Міля Радіонівна, скажіть коротко, була вас та бригада створена, як вона має виглядати, як вона буде проведена? Ми звикли працювати в режимі нон-стоп, як є наказ, зробили, але до сьогоднішнього дня чіткості все рівно немає. Чому? Тому що за рекомендацією головного санітарного лікаря зовсім інакше це звучить. Я розумію, є проблеми. Значить, ми виділили автомобіль, виділили водія, який відповідно буде працювати, і медична сестра. Але з тих рекомендацій зараз, які звучать з сайту Міністерства охорони здоров'я, знову ж таки виникає багато питань, тому що вже від суботи фактично бригада мала працювати, і навіть стоїть питання, якщо не виїхали, чому пояснювати. Це відповідно має бути оснащення, бригада має бути оснащена відповідно засобами індивідуального захисту, це раз. По-друге, забір матеріалу треба проводити, це треба пройти інструктаж, два. І після кожного такого виїзду всі засоби індивідуального захисту утилізуються. Ми вам дякуємо. Є така пропозиція, десь попередньо напрацьована. Ну, перше, що стосується захисту, ну, ми сьогодні зранку це проговорили, тобто десь будемо захищати наших людей, будемо захищати і закуповувати ці засоби. Що стосується створення, тобто відповідно до цього порядку, не менше одної бригади на район. Є пропозиція комісійно зобов'язати, щоб ми перекрили цілий район Надвірнянський як адміністративно-територіальну одиницю, створити в кожному ОТГ з числа їхніх медичних працівників так само такі групи. Тобто в кожному у нас буде в сукупності 5 груп. Тобто наша одна, яка буде перекривати Надвірну і Надвірнянський район без ОТГ, і в кожному ОТГ так само прямо одиницю. Протокольно, будь ласка, зазначте це і скеруємо. Питання, суто, що я вибачаюся, якщо люди живуть в різних, знову ж таки, місцях. Якщо поступає команда виїхати, це треба цих людей буде знову ж таки зібрати, сидіти, щоб вони тут сиділи постійно, якось чому? Недоречно. Скажіть по порядку, як ви нормативно-правового документу. Виклик цієї бригади здійснюється сімейний лікар. Сімейний лікар, екстрена медична допомога або інший лікар. Так і в інструкції. Вони зобов'язані забрати зразки ПЛР. Ну от ми якраз читаємо, як відбувається цей забір. Це або тестування має проводитися на місці швидким тестом, або забір матеріалу на дослідження. І доставка в лабораторний центр. Можете пояснити, з числа кого це буде проводитись і як воно має діяти? Бо я щось часто до кінця не можу. Це виникло в суботу. До кінця ми так само, як ми сьогодні. Це в суботу терміново прийшов розпорядження створити ці бригади. Створили. Створюється бригада для забору біоматеріалу для того, щоб проводити тест. Так. Це з тих, хто під підозрою, чи взагалі всього населення? Та ні, з підозра. Ті, хто під підозрою? Так. Прийняте рішення про виклик цієї бригади, може сімейний лікар на основі своєї... В бригаду будуть входити працівники первинки, я так розумію. Якщо дотепер це робила вторинка, тепер значить, будете виробити? Бригада, мобільна бригада має бути створена при центральній районній лікарні. Але центральна районна лікарня не має засобів
У нас є автомобіль, є водій, ми виділили, нема питань, ще є посередньому працівнику. Записали свою медичну сестру. Питання тільки чітко в налагодженні роботи, в інструктажі, що вони, коли, як мають робити, все. Тобто, таких інсайд рекомендацій немає? Ну, от є цей наказ новий, він з'явився пізно, в п'ятницю ввечері. Суботу ми зранку роздрукували, зараз працюємо, знову ж таки треба алгоритм з центральною районною лікарнею знову зробити так, як попередньо робився. Тут є питання по засобах індивідуального захисту, тому що, наприклад, є багато змін. Лікар на амбулаторному прийомі, значить, тут він має мати ізоляційний халат, маску, окуляри, рукавички, все. Ну і там багато інших є змін, є нюанси. Але по забору є матеріал, тому що там відповідні треба засоби для проведення того забору, ну і все решта. Насправді Дмитра Рідоніна десь відклала плече, і тобто ми чітко розуміємо, що лікарня зараз не має людського ресурсу. Взагалі ніякого, ні медсестри. Ну складно, там от зараз молодшої санітарки в інфекційному відділі немає, вона захворіла. І тому ми десь звернулися. Чому звернулися до Емілії Радьоніни? Тому що десь побачили логіку в тому, що оскільки медичну бригаду буде викликати сімейний лікар, то легше буде чи то в ОТГ, чи то в іншу на території Надвірнянського району, буде легше, коли ця бригада буде складатися власне сімейного лікаря. Тобто не буде двійної... Там не буде, там медична сестра. Ну, медична сестра, працівників первинки, скажімо так. Тобто десь воно виглядає логічно. Будемо очікувати на наступні рекомендації обласні, які будуть. Я думаю, що ви між собою так само узгодите цей момент, що потрібно буде в нас тут. Добре, дякую. Наступне питання, воно технічне, але прошу допомогти Левецькому про організацію кімнат відпочинку та харчування осіб, які залучені до надання медичної допомоги працівників поліції у зв'язку з протидією коронавірусної хвороби COVID-19 та постійно знаходяться на роботі. Згідно розпорядження керівника робіт з ліквідації державного рівня, нам призначено це питання, як розглянути можливість організації таких кімнат у приміщення лікарні. На сьогоднішній день ми це питання вже вирішили, воно знімається. Повідомимо, що в центральній районній лікарні таке місце для працівників поліції створено, тобто кімнати відпочинку, де вони можуть відпочити. Але залишається відкрите питання, Сергій Васильович, по харчуванню лікарів. У вас є харчоблок. Наскільки я зрозумів, по працівниках поліції, якщо працівники поліції будуть залучатися для охорони громадського порядку, тоді ми їм не даємо місце для їхнього відпочинку. Правильно? Так. Поки нема потреби і ваші не залучаються до охорони громадського порядку, відповідно про харчування ми не говоримо. Тому що ну, це буде як похідне наступний варіант. Я думаю, в робочому порядку ми це будемо закривати питання, засідаючи і далі рішаючи. Я просто ну, не хочу наперед, коли нема масок, бігти про харчування про поліцейського, якого там чи немає. Ми домовили на ряді прокачуємося самі. Ми, ну, так само домовили інших несен. Так, харчування так, проблем я тут думаю, що ви виступаєте з собою розуміти. Так, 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 ми потім донесемо, яка є проблема в цьому в процесі вирішення. А наперед, я думаю, що це ми тобто, маємо кімнату, де зараз, це можна зараз зробити. Зараз такої потреби немає. Я думаю, що воно має запрацювати вже зараз. Думаю, який громадський порядок, ви маєте графік скласти, так? У нас, я думаю, вийшов з поліції, прийшов в лікарню відпочити. Ну, це, ну, їм за щастя буде попасти. Я не бачу. Просто всі варіанти, враховуючи МНС, спати та відпочити. Ми просто говоримо про один документ, не бачачи його в цілому. Цілісний документ, це йде, ми просто бачимо інформацію про поліцейських і лікарні. Є ще МНС, які мають розложити палатки у випадку того, щоб не скупчувались люди в самому лікувальному закладі. Відповідно, хтось повинен регулювати ці потоки. Тут залучається поліція. Оцей от наказ, який каже, не поступають в лікарню, які самі захочуть цього. Відповідно, хто їх має стримати? Знову та сама медсестра з приймальними має стояти груддю на дверях і казати, що тобі ні, а він пацієнт каже, я вмираю.
Це вже наступний етап, який наперед прораховують, які можливі сценарії, яке можливо будь-що. І прописують, що будь-які варіанти, коротше, це один з тих варіантів. На даний момент такої потреби немає. Нема ні в палаці, щоб виставити, щоб у мене стільки там чергували, кашу варили. І нема, думаю, проблем з харчуванням поліцейських і їхньої вистачі. Щоб ще розташування, то що не буде. Дякую. Дякую, Сергій Васильович.